три міни без доведення по цілі. Поки впаде міна, важена позиція не має бути. Так. Прийняли. Плюс. Він вміє віддавати накази, бити ворога та навчати інших, як робити це вправніше. Командир мінометного взводу 15-ї бригади Нацгвардії на псевдоуран, професійний вояк та інструктор. Був в гвардії старшим інструктором з бойової підготовки. Почалася повномасштабна, ми підготовили декілька тисяч людей і вирішив вже воювати особисто. У середині нульових 40-річний тернополянин був у складі миротворчого контингенту в Іраку. Та, твердить ветеран АТО, на рідній землі, якщо вже так склалася доля, битися легше. Якщо брати психологічну сторону аспекту, то в своїй країні воювати значно легше, ніж в чужій. Тому що ти захищаєш свою землю. У мене тут земляк. Я якби тягнуся до своїх. 32-річний мінометник бригади «Карадах» на псевдоворона мобілізований. Мілітарним премудростям навчався у Німеччині. Жартома, каже, мріє поцілити в гелікоптер. Саме ідеально це збити з міномета вертольот. Ну це, напевно, ще нереально. Так що ми підбиваємо в даному випадку легкобронювану техніку. От, наприклад, нещодавно на наших хлопців їхала така, і нам вдалося її вразити. Буквально 2 вдалих постріла, і їхня техніка стала. Відпрацьовуємо сьогодні норматив «Стрільба з ходу». Використовується в різних моментах. То, що по старих радянських нормативах тратиться там хвилин 5, я на це трачу секунд 30. Нацгвардійці кажуть, норматив розгортання міномета існує, однак ліпше не зволікати. Якомога швидше, насправді. Швидше. Оп, все. Постріл! Заряджай! Постріл! Заряджай! І допоки міни 82-го калібру ще прямують до цілі, хлопці похапцем збираються. Спритністю підлеглих командир загалом задоволений. Остання міна чуть-чуть не долетіла, там, ну, по нормативу вважається, що ціль знищена. Чуть-чуть довго, але нічого, будемо працювати. Андрій Почтів, Артем Деженков. Передаю місту Тернополю привіт. Хлопці, ми вас захищаємо, ви нас підтримуйте. Програма «Вікна СТБ», єдині новини.